Друзі, і всі підстави у нас насичуватись позитивними емоціями, тому що в нас в студії вже молоді спортсмени, а зокрема футболісти Нікіта Троняк, Яна Боровиць, Арсен Теслюк і легенда Богдана. Також їхній тренер Богдан Вільчинський. Добрий ранок. Я просто заплутався, бо тут ще у вас всякі статуси і титули. Розкажіть про них детальніше, що це означає, джуніор, легенда і так далі. Джуніор-профі, джуніор-новачок і джуніор-легенда. От нарешті ми розібралися. Хто і що це означає? У нас ще джуніор-бейбі, але там дуже маленькі, там дітки від півтора рочки, тому ми їх не запросили. Надіємося, на наступний раз вони прийдуть. Півтора рочки, де ти награє у футбол? Вони це більше для розвитку. Ми їм зробили такі вправи, що вони думали, бігали, батьки їм допомагають. Таким чином це все проходить. Також у нас є джуніор-новачок, це є Нікіта. Це дітки займаються від 3 до 4,5 рочки, в них є своя програма. Яна – це вже джуніор-профі переходить, їй вже 5 рочків, 6. І джуніор-легенда – це вже коли на завершенні, це йде вже сам Арсен. Ага. От, власне, так чи інакше, у вас змішані команди, правильно? Дівчата так. грають з хлопчиком. Дамо, напевно, слово леді, так, Яна? Розкажи, будь ласка, про своє захоплення, як ти взагалі вирішила грати в футбол і як тобі це заняття? Мені нормально це заняття. Нормально? Розкажи про свої емоції. Чи важко на тренуваннях? Ні. Тобто справляєшся, не відстаєш від хлопців? Яка в тебе взагалі мета? Ти хочеш стати відомою футболісткою, чи ти це для свого такого оздоровлення робиш організму? І одне і інше. Два вдома. Ні, можна це перебію. Вона прийшла до нас на футбол недавно, десь, можливо, 2 тижні тому. І мама привела її і сказала, я не знаю, як дівчинка буде займатися футболом, це не є дівчачий вид спорту. Але вийшло так, що Яні дуже сподобалось, і вона підійшла, сказала мамі, мама, я не хочу ходити на танці, я хочу ходити на футбол. От таким чином ще було, і мама тепер переживає, куди їй більше дати, на танці чи на футбол. Правду говорить тренер Яна? Ти відмовилась від танців заради футболу? Чому ти зробила такий вибір? Тому що мені сподобалося там. А танці не сподобалися вже? Ні. Ось так от. Бачите, стереотип розвіяний. А ти граєш на якій позиції? Нападник, захисник, півзахисник? Захисний. Захисниця, так? Клас. Яке в тебе є, можливо, звернення до дівчат, які хочуть займатися футболом, але бояться? В мене є рішення не боятись. Чому? А що там боятися? Взяла хлопців, переграла, м'яч забрала, дала нападнику і перемогу. Нікіта. Це, розкажи, тобі подобається футбол? А чому? Тут грати його. Грати в футбол любиш? А команда в тебе класна? Хто в тебе в команді? Багато друзів? Трошки десь. Трошки десь. А береш, Нікіта, береш Святослава до себе в команду? Так. Береш? Чи треба все перевірити, чи він щось може? Куди там до професіоналів? Дивися. Нікіта собі думає, вагається. Зірки. І відмовити незручно. Так. А власне, якщо говорити про роботу з такими дітками, бачите, вони от з нами, наприклад, хочуть говорити, але відчувається те, що, знаєш, чи переживають, чи така напруженість, можливо, вперше. Але на контакт треба вміти виходити з дітками. Що допомагає? Скажу так відверто, з тренерами вони більше спілкуються, до тренерів вони привикають, хочуть бачити одних і тих самих тренерів. Також наш є тренер-дівчинка, щоб мала і підхід і до хлопчиків, і до дівчаток. Всі тренери у нас, в принципі, кваліфіковані, вміють працювати з дітьми, тому контакт вони шукають досить легко, і нам вони багато історій розказують, і батьки задоволені, і хочуть, щоб дітки відвідували далі нашу секцію. Арсен, а ти коли почав займатися футболом? Я? Якщо я просто грав футбол. Ти грав футбол, тобто вже були в тебе навички? І рік вже, так би мовити, виходиш на більш професійний рівень. А ти на якій позиції граєш? Нападаючий. Чому варто займатися футболом, як ти думаєш? Чому це класно? Це здорово. Це підвищує тобі настрій. Ми з хлопцями потім тоді приходимо і всі мокрі. Приходите що? Після футболу ми всі приходимо і мокрі.
Мокрий приходить. Зі школи. Правильно, позбувається зайвих калорій. Теж дуже бачиш, добре. Бачиш, як... Скажіть, будь ласка, оце поєднання, коли хлопці і дівчата грають в одній команді. Наскільки от дівчата справляються, скажімо, такі нетипово. Не або, можливо, хлопці, наскільки та, справляються. І що відрізняється техніка, підхід? Ну, я вам скажу так, дівчатка теж досить хороший результат показують. Зараз до нас прийшла така дівчинка Лаура. Вона займалася в спортивній школі Карпати, перейшла до нас займатися, і вона дуже хороший результат показує. У нас зараз будуть різні турніри, і ми вже її будемо залучати. Я думаю, це єдина дівчинка зараз на Західній Україні, яка буде відвідувати турніри вже такі чоловічі, можна так сказати. Бо їй дуже виходить, вона забуває багато голів. І тобто будуть турніри між різними командами і так в складі але команди. Але так ми хочемо залучити дівчинку, щоб вона грала з хлопчиками в футбол, так, бо їй це дуже виходить. А скажіть, будь ласка, хто жорстокіший в грі? Дівчата чи хлопці? Я думаю, що у нас ще такі всі маленькі, що вони всі один до одного якось лояльно стараються ставитись, і нас такого ще поки не проявляється. Дівчатка теж дуже гарно займається. Це, в принципі, така більша школа для розвитку. Тому батьки віддають, і нас, я вам скажу, дуже багато є дівчаток, і їм це подобається, батькам це подобається. А в подальшому вони вже кожен знайде свій шлях. А от техніка, кажуть, що ну, скажімо, ці здібності потенційні, які можуть потім розвинути, це закладається із раннього дитинства. От, скажімо, техніка, відчуття м'яча, от, кажуть, якщо закладеться в дитинстві, він потім лишається на все життя. Є такий аспект? Є, звісно, що є. Зараз буквально 2-3 роки тому почали залучатися такі школи з 3 років, що дітки вже можуть працювати з м'ячиком. В подальшому колись набирали спортивні школи 6-7 років, відповідно до 6-7 дітки не знали, що таке м'яч. А в нас зараз, наприклад, навіть Нікіта маленький, 3,5 рочки, а він може обіграти 4 фішечки, просто забити гол, і йому все виходить. Вони привикають. Спочатку, коли вони приходять, звісно, вони хочуть м'ячик в ручки брати, але ми їм говоримо, що в ручки м'ячик брати не можна, що ми футболістами працюємо тільки ножками. Їм досить добре виходить. Нікіта щось там коментував, ти знаєш? Нікіта, ти щось хотів сказати, скільки не можеш фішок обіграти? Ну, багато. Багато. Ти футболіст, Нікіта? Ну, кажу, обіграти фішку легше, ніж їх порахувати. А як щодо такого фактору, як дисципліна? Все ж таки, діти доволі малі, відволікаються на щось, втомлюються, там, їм стає щось інше цікавим протягом, скажімо, тренувального процесу. Чи трапляються такі речі, і як ви от з цим боретеся? Ну, перш за все, у нас має бути дисципліна, в принципі. Вони мають знати, що всі команди виконуються по свисточку, що ми для них авторитети, вони нас мають слухати, і відповідно, ми маємо їм пояснювати вправу, вони мають стояти, слухати і потім її виконувати. Це сам наперед ми ставимо дисципліну їм. В подальшому є такі дітки, що вони так не дуже нас хочуть слухати, але проходить буквально там 2-3 заняття, вони вже нас слухають і знають, що стоять, коли є свисточок, вони працюють, відповідно забувають голи і все добре. Дуже цікаво вас зараз взнати, наскільки, в скільки років найкраще віддавати дитину для того, аби вона вчилася цьому виду спорту. Ну, я вважаю, що з 3 рочків, з 3,5 – це вже ідеальний вік. Там всі думають, що це футбол, що це дуже важко, але ми там робимо їм такі розважаючі вправи, що це вони як чуть-чуть і бавляться, і чуть-чуть займаються футболом. Відповідно, їм легше це все сприймається. Правда, Нікіт? Так. І, а вже от коли Нікіта ще маленький, потім вже вони переходять на джуніор-профі, такі як Яна, ми вже їх стараємося залучати на футбольні турніри. Вони вже, відповідно, більше вчать якісь футбольні футболісти, стадіони отакі, а з маленькими ми більше ще балансуємо. Слухай, Арсен, в мене така для тебе є пропозиція. Може, ти хочеш нам пару прийомів показати? Не хочеш? І ти, Нікіта, не хочеш прийом показати? Хочеш? Ага. Як? Покажи. Мамі. Ага, бачиш? Бачиш, як вона є? Тут потрібно, це не та атмосфера, не той майданчик. Звикли до спортзалу футбольного поля. Так, Ян, може ти хочеш нам показати? Покажи. А в нас немає м'яч. В нас є футбольні ворота і м'яч. Так? А може не... О, я хочу. Ну давайте дуже швидесенько хіба. Можете так вибігти так з кадру і нам дуже-дуже швидесенько організувати, щоб ми пару прийомчиків за хвилину хоча б встигли показати, так? Я хочу. А тепер хочеш. Ти який хитрий. Нікіта, тебе гарний настрій сьогодні? Так. Та, ти кажеш, зранку прокинувся, щоб ще й настрій був гарний. Я прокинувся із папусі. Вивіг стати. А на тренування в який час ходити? Ввечері? Я в 7-й час, здається. Отак. Ямочка, давай. Хто на ворота, а хто б'є? Я. Давай. Чекай, це Ваня. Ні, на ворота. Ти на ворота. Можливо, ці діти зовсім скоро стануть відомими зірками і маємо таку нагоду спостерігати наживо за цією грою. І? Яна забиває. Матістини. О!
Отакої. Нікіта, давай тепер ти пробий. Нікіта зараз забиває гол. Арсену. Ну, важко забити в такі маленькі ворота. Так, тепер Нікіта Арсену забиває. Маленький, о, молодець. Ми дякуємо вам. Ми зараз продовжуємо та з дітками пограємося трішки. Святослав, ти напевне. Так, дякуємо вам за цю розмову. Дякую.